9 лютого, время 17:57. Завершилась підготовка нашої команди до змагань. Ну, дотреновуються ребята. В неділю їдемо. Є ще 6 свободних місць. Хочете, їдемо, звертайтесь до мене. Це можемо бачити. Станову тягу будуть робити хлопці. Два подавани. Майбутніх зірки пауерліфтінга, бодібілдінга, армреслінга, гірового спорту. А ну-ка, покажи техніку. Стойка обнадежує. Що собі? Може бути. Ну, от бів тяне. Але все одно, головне, щоб більш-менш не потягне. Молодець. Це мукосій. Качає свій прес. Качає, качає прес. Вся бронетка в чорну. Ну, хай собі качає. Толку з того качання пресу. А це може бачити. Степан учить новобранця нашого. Мужчину присідом. Ну, поки тяжко вдається йому. Ну нічого, Степан ще не такий не родився, щоб Степан не навчив. Реку кум научить. Це людина перший раз в спортзал сьогодні прийшла. Молодець. Ніколи не пізно починати. Що? Пойми. Мене теж всі понімали. Ну що, качаємося далі. Ну все, будемо жим вузьким робити. Оксаночка, нова учениця. Да. Лісабон. Довольна, звісно, є, бо є що там. О, усилена розмінка. Ріко. Ну як руки розтирає. Буде робота йде.